ночі прикордонники Мукачівського загону зі стріляниною затримали контрабандистів-водолазів. Подія трапилась на ділянці відділення Солотвино на українсько-румунському кордоні близько опівночі. Військовослужбовці помітили рух групи осіб у бік річки Тиса. Усі вони були утягнуті у гідрокостюми. На попередження прикордонників молодики не відреагували, а за 300 метрів від держкордону кинули пакунки і кинулися навтьоки. У покинутих ящиках прикордонники виявили 7300 пачок цигарок. Одного зловмисника вдалося затримати. Хлопець виявився 20-річним громадянином України. Контрабандний товар доправили до відділення Солотвино. Наразі встановлюється коло усіх осіб, причетних до цього інциденту. Після перерахунку було з'ясовано, що контрабандисти намагались переправити 7300 пачок сигарет, це 14 ящиків. Наразі на затриманого чоловіка складено протоколи про вчинене ним адмінправопорушення і справу скеровано до суду.